Доброго дня усім. Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. 1 вересня – день знань для усіх, хто хоче їх отримувати. Цього року діти будуть здобувати їх і у режимі онлайн, тож як краще підготуватися до шкільного навчального процесу, будемо дізнаватися у Марії Козлової, психологині, практикуючої психологині. Доброго дня, Марія. З приводу 1 вересня, насправді, це такий для усіх день, коли діти хочуть отримати свято, так? Вони намагаються налаштуватися на увесь навчальний рік, і вчителі, і батьки усі готуються до цього дня. Звичайно ж, цього року він трохи видозмінений і немає такої урочистості, як ми звикли, яка була кожного року. Але все ж навчання буде, воно відбудеться за будь-яких обставин, за будь-яких умов, чи це буде в режимі онлайн, чи це буде як звично для усіх нас. Але ж діти хочуть бути налаштованими і отримати те, що їм потрібно. Що найголовніше засвоїти у цей день, аби уся їхня робота не була марною? Безумовно, 1 вересня – це великий та важливий день у житті кожної людини. Так, дійсно, погоджуюсь, зараз у нас 1 вересня трошки відозмінене, але це важливий такий період у житті дітей. Тому необхідно батькам особисто підготувати дитину до шкільного процесу навчального. По-перше, я рекомендую проводити певні песіди зі своєю дитиною на тему профілактичних санітарно-гігієнічних заходів. Обов'язково потрібно інформувати дитині, навіщо їй потрібен антисептик, навіщо ні в якому разі не можна передавати свою індивідуальну маску своїм друзям або товаришам. Також це може бути якась весела така інтерактивна бесіда, наприклад, вікторина, де дитина може вам відповідати так, ні, у разі, якщо не знає, необхідно вам більш відкрито пояснити дитині, що саме і чому потрібно це виконувати. Не залякати, так? Не залякати. Бо зараз дуже багато жартів на тему, я ось прийшов в такій масці, але у колі маска була кращою, ми помінялися, я додому прийшов в іншій. Ну, тобто, насправді, маленькі діти можуть зовсім не так сприймати увесь навчальний процес, і тим більше усі засоби, які їм дають батьки, ось, і на свій розсуд їм ними керуватися. Тому нам, звичайно, потрібно їх попереджати, попередити у будь-якому випадку, що це небезпечно, що це гігієна особисто кожного, і діти повинні про це знати і розуміти. Також ще пропоную батькам підготувати алгоритм взаємодії з вихователем. Тобто, пояснити дитині, якщо у якому разі вона себе почуває не дуже добре, що вона має привід звернутися до свого викладача, а викладач у свою чергу завжди надасть їй допомогу чи викличе батьків. Тобто, щоб дитина не відчувала себе покинутою в такій ситуації. Ну, це як психологічний комфорт дитини у школі. Також необхідно проінформувати, що є психолог. І наразі, якщо дитині психологічно важко знаходиться в таких умовах, що вона може звернутися за профілактичною роботою і деяким таким суспільним приводом роботи з психологом. Марія, а от з вашого досвіду, я знаю, що ви працюєте і у дитячих закладах, у вас є така практика, увесь час ви все це робите, і, звичайно ж, ви спілкуєтесь з дітками і знаєте, що їм треба сказати, той чи інший випадок, так? Якщо дитина звертається до психолога, чи не викликає це зайвої уваги її ж однолітків, і чи не будуть вони потім казати, ага, якось дивитись трохи скоса і так далі, що пішов до психолога, це вже з тобою щось не так. Так, розумію, про що ви наразі говорите. Проте, от у такому саме разі необхідно батькам підготовити дитину. Це діти. Повинка може бути, знаєте, як непредсказуема. Да? Ми можемо не ожидати, ми можемо не очікувати того, що трапиться. Тому батьки повинні підготувати свою дитину, наразі, якщо наразі такі випадки будуть траплятися, щоб дитина більш-менш адекватно могла сприймати такий психологічний стан на цьому разі. І, безумовно, психолог, якщо він кваліфікований спеціаліст, заспокоїть та пояснить, підійде до вихователя, то обов'язково проведе цю роботу, що наразі зараз ця дитина перебуває, скажімо так, під певним там тиском своїх проблем, що в неї є психологічна криза, і, будь ласка, будьте толерантними до своєї там подруги чи до свого друга, і тому ось так ця робота відбувається. Зараз багато вчителів та батьків налаштовані на інформацію,
індивідуальну роботу з кожною дитиною, та чи можливо це зробити, якщо дітей більше, ніж ви можете приділити кожному увагу? Індивідуальний підхід – це взагалі моя дуже така близька тема. Я дуже поважаю тих вчителів, коли вони працюють в індивідуальному підході. Особо зараз, саме зараз, коли такі умови карантину, де дитинка залишається сам на сам з собою, коли вона сидить вже одна на парті, де вона не дивиться, що там якийсь сусід там щось намалював, і я хочу скопіювати, намалювати або таке ж саме дерево. Тобто, щоб вчитель помічав ці особистісні риси самої дитини та навпаки їх підкреслював, і це викликає велику повагу та шану, та взагалі загалом таку жагу до навчання і взагалі до вихователя. І це є завжди зворотній зв'язок, тобто сам викладач помічає такі речі і розуміє, що він працює недаремно. Марія, ну якщо ми так візьмемо зараз до уваги той навчальний процес, який був в минулого року наприкінці його, і можемо порівняти взагалі з усім освітнім процесом, який зараз є, так, і скажемо, то ми можемо сказати про те, що ось діти онлайн гірше вчаться, чи ні? Чи є там великі мінуси, на які потрібно звернути увагу і батькам в першу чергу, бо їм доводиться займатися з дитиною, так? І як їм працювати в такому випадку? Тобто ось тут дуже багато є незручних питань і для батьків, і для дітей. І тут хочеться все ж почути рекомендацію психолога, що ж робити в такій ситуації. Ну, якщо ми будемо казати про дистанційне, так? Дистанційне, ну, таке... можливо, цього року теж все це буде, і звичайно, ми враховуємо усі ймовірні варіанти, які можуть бути навчального процесу. Безумовно, така відповідальність лягає на плечі викладачів. Якщо вони будуть робити супровід вчителя, вчитель буде супровід у свого учня робити, тобто це може бути якась мережа, якщо це Zoom, ми говоримо, чи це може бути Viber, чи Telegram, тобто обрати якусь соціальну мережу, в якій буде вчитель нам якомога більше надавати добрих порад, вимагати домашніх завданнів. Якщо батьки будуть робити досить такий комфортний клімат для дитини, дитина відкривається по-новому насправді. Вона залишається більш такою вольовою, їй потрібно робити багато зусиль, щоб зробити ту домашню роботу. Або зовсім нічого. Так. Або не робити. Або зовсім так, нічого. Тобто ось такі моменти. Найголовніше – це налагодити робочий процес. Налагодити робочий процес дитини. Інтернет дуже важливу таку роль грає, коли дитинка включає якийсь урок, а вона там зависла чи пропала кудись, вже увага, вона дуже така, знаєте, раз і розсіялась. Тому дуже важливо, щоб дитина більш-менш була сконцентрована, зробити їй такі благоприємні умови і, безумовно, графік та режим роботи. Тобто, ось таке у нас є розклад, як у школі, може там з 8 чи з 9 чи з 10 годин більш-менш, коли буде зручно, щоб ось такий у нас був робочий як розклад. Це все контролювати, особливо тоді, коли батьки змушені йти на роботу. Чи можна маленькій дитині ставити такі серйозні завдання? Ну, якщо ми говоримо про шкільний вік, там, до п'ятого класу, наприклад, там, 5 років, перший клас, і там, до 12 років. Звісно, це дуже важко. Це дуже важко, це реально важко, потрібно бути щирими, це розуміти, безумовно. Тому саме я би рекомендувала би впроваджувати батькам мотиваційну систему у їх життя, тобто зробити якусь дошку, наприклад, заохочень, та досягнень дитини, де є такі наліпочки, там намалювати якусь скриньку, збирати щось, і потім дитинка може піти до магазину та обрати ту іграшку, яку вона так довго бажала. Тобто якось мотивувати свою дитину, да, налагоджувати робочий процес. Тобто є такі можливості. Так, це було б дуже добре. Мотивація, вона завжди змушує, ну я б не сказала так, змушує, так, таке слово дуже таке різке, але вона дає можливості дитині розкритись по-новому і знайти в собі сили на досягнення інших наступних етапів, які, можливо, раніше їй не так добре давалися. Марія, ось ну, не дивно, що останнім часом діти якось не дуже хочуть ходити до школи. А тим більше, коли були такі збої у навчанні, то ходили, то не ходили, то знову якісь, ну, такі от, немає такої тривкої позиції, немає такого графіку.
коли точно всі знають, що буде там з 9-ї, так, робочий процес і там до 15-ї години. І ось це якось вибило з тієї колії звичної. Як зараз налагоджувати цей процес? Як дитину привчити до того, що школа необхідна в будь-якому разі, що туди треба ходити, треба отримувати знання, щоб не було от, ну, такого, знаєте, несерйозного ставлення до школи? Розумію, розумію, про що ви говорите. Ну, вважаю за необхідне сказати наступне. Ну, річ у тім, що насправді дитині дуже важко. Проте вона повинна відчувати, що поруч є дорослий, якась надія та підтримка, бути уважним до своєї дитини. Діти, вони через свій вік ще не дуже добре можуть концентрувати увагу на собі, на своєму психологічному стані. Тому вони дуже часто сприймають дорослого стан як за свій власний. Стан. Тобто все починається з батьків. От якщо батьки будуть спокійні, якщо батьки будуть самі врівноважені, налагоджені на робочий процес, то, звісно, дитина вона також буде зосереджена, вона буде розуміти, що їй необхідно йти до школи, що її там чекають, що її люблять. Безумовно, проводити у школі такі психологічні заходи, не тільки навчального характеру, а й, може, якогось розважального, щоб діти, вони не дуже різко вдома можна робити, що хочу, а школу прийшов, треба навчатись. Тобто, щоб ось як було, знаєте, так збалансовано, тобто помірно для дитинки, щоб вона себе відчувала комфортно. Ось саме такі умови, де її люблять, де її чекають, я думаю, таким це чином. Просто ви так зараз розповідаєте про таку, знаєте, індивідуальну і дуже умріяну школу, яка хотілося б, щоб вона такою була. Але ж реалії показують, що трошки все не так, і дуже часто не хочеться ходити в школу саме через ті причини, що там не той колектив, не підібрався такий рідний, можливо, твій колектив, який хочеться завжди повертатися туди. Там, де є завдання, які зовсім тобі не потрібні, можливо, де дають ніби знання, але тобі для вступу вони зовсім не знадобляться, а щось інше потрібно. Ну, тобто, дуже є багато різних нюансів. І ось тут хочеться обрати для себе той вірний шлях, яким кожна дитина зможе пройти і дістатись тих результатів, які їй просто необхідні. Безумовно. Є наразі дуже багато альтернативних шкіл, де особистий індивідуальний підхід до дитини. Це наразі дуже такий непоганий варіант для тих дітей, котрі не досягли тих бажаних того рівня знань, чи вмінь, чи якостей. І дуже часто, насправді, якщо дивитися на реальні речі, це відкривають батьки саме таких дітей, котрі ну, не досягли того, чого бажали побачити у більш-менш такій класичній школі. Проте я буду відвертою, скажу вам про те, що я більш прихильник класичної школи, але модернізованої, такої сучасної, де є більш-менш молоді фахівці, тобто є досвідчені вчителі та викладачі, мудрі, до кого можна прийти за порадою. Проте діти, вони зараз вже інші. І дорослі вже не дуже добре розуміють їх. Тому я більш вважаю, що якщо школу модернізувати, такий от зробити наштовх на більш-менш молодий, сучасний такий колектив, то є велика вероятність, велика доля такої ціни, що результат дітей піде вверх. Так, ну я тут погоджуюся теж 100%, тому що треба, щоб дитина розуміла, що там є однодумці, так? Що не, там не ті люди, які вимагають весь час і не розуміють, а там є ті люди, які допоможуть, і ти можеш звернутися зі своїми проблемами, так? Можливо, щось перепитати зайвий раз, бо діти дуже часто навіть перепитати бояться. Один раз сказали все, а почув чи не почув, другого разу вже не буде. Ну, ось так переважна більшість дітей. Вони бояться десь там, може хтось заляканий, хтось навпаки гіперактивний. Тобто дуже багато різних є дітей, і вчителеві дуже важко, бо треба зараз орієнтуватися у навчальному процесі, треба дітей зібрати, щоб вони щось зрозуміли, побачили для себе, винесли щось потрібне. Так? І взагалі налаштувати їх на навчальний процес. Ну і наостанок, Марія, хочеться запитати вас, от, які були б на останок рекомендації не лише для молодших дітей, а й для середнього віку, для старшого, бо старшим дітям треба дуже зараз плідно попрацювати, аби потрапити до омріяного вузу, можливо,
отримати спеціальність, яку хочеться, так? Будь ласка, ваші рекомендації. З психологічної точки зору необхідно робити такі для себе розрядки. Тобто, щоб наша енергія, вона виходила у творче таке русло. Тобто, якесь зробити собі таке хобі. Чим може дитина змінити повсякденний тип своєї поведінки на якийсь такий більш-менш продуктивний? Це, знаєте, як от в школу ходять діти, це як на роботу. Вони також працюють, вони також докладають зусилля до цієї праці. Проте є одяг, який є корисним. Тому я дуже поважаю та люблю таку програму, коли є творча діяльність дитини. Тобто, щоб певним був час виділяти на відпочинок та на корисний відпочинок, розділяти ці моменти між процесом навчання. І саме тоді буде легше як і учню, так і вчителям, так і взагалі батьків. Так, ну що ж, я так сподіваюся, що у вас ще рекомендації будуть почутими, і діти так само будуть орієнтуватися, вони зроблять усе необхідне, і зараз будуть прикладати максимум зусиль, аби досягнути того, що їм хочеться, так? Ну, взагалі хочеться, щоб навчання приносило і користь, і задоволення, в першу чергу. Бо тільки так дитина зможе розкрити усі свої таланти, розкрити свій потенціал, і з задоволенням засвоювати нову програму, так, і усе, що дається зараз, і навчальною програмою, і школою, і взагалі усім, що дитина може для себе взяти. Дуже так, дякую вам, що на ви прийшли добре. Сьогодні дякую. До нашої студії. Сподіваємося ще не раз побачити вас у нас в гостях, дякую. А ми зустрінемось з вами вже за декілька хвилин.